просто с ним интересно было разговаривать. Мы, на мой взгляд, получили взаимное удовлетворение от этих бесед. Не знаю, хто там кого задовольняв, але мені здається, що Сі Цзіньпіну явно не на руку ось ця ядерна ескалація, про яку зараз говорить Путін. Чи лишився він задоволеним після вчорашньої заяви російського диктатора? Я думаю, що тему ядерної безпеки на цій квартирній зустрічі, напевно, 100% піднімалася. І Путін, напевно, запевнив лідера Китаю, що він не буде використовувати пряму ядерний шантаж. Адже ж розміщення ядерної зброї на території Білорусі – це ж не прямий шантаж, це непрямий формат взаємодії з світовою аудиторією і впливу на систему міжнародних відносин. Що стосується мирних ініціатив Китаю і взагалі їх бачення України, то якщо згадувати Макрона і його розмову президента Франції перед війною, перед початком війни з Путіним, то Макрон ще тоді казав, що він фанатично одержимий темою України і намагався переконати лідера Франції в справедливості майбутньої необхідності вирішення українського питання. І я думаю, що те саме Путін робив і пояснював Сі Цзіньпіну, може, декілька годин про те, що для нього Україна є принципова кість в горлі, яку він має фанатично вирішити. Я думаю, що Путін намагався справити враження людини, яка не поступиться в українському питанні. І, скоріш за все, чисто психологічно, він міг досягти цієї мети, враховуючи, що Сі Цзіньпін поки відмовляється від переговорів з президентом Зеленським та, власне, і з президентом Байденом також. І це погана новина. Добра новина полягає в тому, що Сі Цзіньпіну, в принципі, вибачте за трішки максималізаторство, але йому плювати на нашу державу. Його позиція кон'юнктурна. Знаєте, от формула Болтона, колишнього радника трампівського з національної безпеки. Переможе Україна? Добре. Вона обезсилить Росію, ще більше тісніше прив'яже до Китаю. Переможе, не дай Бог, Росія? Теоретично. Також добре для Сі Цзіньпіна, оскільки продемонструє слабкість Заходу і посилить одного із найключових антизахідних партнерів Російської Федерації. Тому, в принципі, Сі Цзіньпін в українському питанні отримає в будь-якому випадку бонус. Він це, до речі, дуже сильно розуміє. Але навіщо тоді йому інтеграція в цей план? Навіщо йому Україна, Сі Цзіньпін? Як вхідний білет в велику глобальну світову гру. Він хоче використати українську війну для знищення старого миропорядку, світопорядку, в якому домінують старі гравці, на його думку. І таким чином сформувати полюс, який би, до якого припливи країни глобального півдня, на якому би замикалася економічна співпраця з Азіатським Тихоокеанським регіоном тощо. Пане Олеже, дякуємо вам за ваші думки, за розмову, за ваш час. Олег Пастернак, політехнолог, був із нами. Не перемикайтесь, ми рухаємось далі.